На жаль, напевно так, тому що такий ажіотаж навколо цього. Але хотів би сказати деякі моменти. По-перше, просто між іншим, я не абсолютно не захищаю той стан речей, який є зараз. Але просто інформація. Україна перше місце по експорту борошна в світі. Україна друге місце по експорту зерна в світі. Тобто, уявіть собі, який це гігантський ресурс в умовах, коли катастрофічно недоїдає мільярди людей в світі, коли величезна екологічна криза в світі, такі чорноземи, такі можливість генерування продовольства, це глобальне питання. Це питання глобальної продовольчої безпеки. Тепер другий момент. Звичайно, що це абсолютно неправда, коли говорять, що в усьому світі абсолютно от вільний ринок продажу землі. Дуже великі обмеження. Значить, я не до вас взагалі апелюю, я говорю до глядачів. Є великі обмеження. Наприклад, такі країни, як Ізраїль, іноземці не можуть купляти землю. Юридичні в багатьох країнах юридичні особи не можуть купляти, тільки фізичні особи. Є обмеження по обсягу на одну фізичну особу, і дуже серйозні. Наприклад, в Данії, якщо на успадкування, тільки якщо фермер передає своєму сину, тільки якщо він фермер теж, якщо він не вже відійшов від цієї діяльності, не буде успадкування. Андрій, тобто, я смотрите, це все веду до чого? Ні, ми поняли, ви далі продовжуєте. Смотрите, такий момент. В МВФ говорять, що вони не требують конкретної моделі. Вони просто просять відкрити ринок землі. Дивіться. Ми ж можемо тоді, мабуть, прописати це в законопроекті так, щоб це було вигідно Україні. Ринку землі, от на повністю відкрити ринок землі, це катастрофа для України. Його ніхто не вимагає. Зараз те, що пропонує Свобода, от кажуть, продовжити мораторій. Ні. Ми пропонуємо зробити наступні кроки. По-перше, те, що на цьому історичному етапі розвитку України. По-перше, ми маємо створити державний земельний банк і можливість продавати землю державі, тому що у нас є сьогодні приватна власність на землю, у нас нема ринку землі, але приватна власність є. Продати державі або закласти під кредит в державі. Другий момент, те, що нам треба зробити, нам треба упорядкувати ринок довгострокової оренди землі з правом успадкування цього права оренди, з можливості передавання в суборенду, зробити це прозорим, відкритим і зрозумілим. Але зберегти все-таки за собою, як національне надбання, цей стратегічний ресурс. Бо зараз, якщо за бесінь, на умовах зубожіння людей, скупити за декілька тисяч доларів ці фантастичні гектари фантастичного чорнозему, то ми потім їх ніколи не вернемо. Тому ми що поняли. Це будуть міжнародні суди. Що буде у стіно?